тривалий час багато кого із смілян дратували залишки будівлі старого кінотеатру «Комсомолець». Непривабливий вигляд паркану та розвалин псував центральну частину міста. Руйнували старовинну конструкцію поступово впродовж декількох років. Наразі на цьому місці почалось будівництво. Ще навесні 2020 року цю споруду придбали брати-сестра Дмитро і Олена Тимченки. З грудня того ж року вони оформили оренду землі під цією будівлею і сплачують кошти у бюджет міста. Цільове призначення цієї земельної ділянки – для будівництва і обслуговування будівель торгівлі. Тобто тут з'явиться об'єкт, в якому буде проводитись торгівельна діяльність та можуть знаходитись офісні приміщення. Проект забудови пройшов містобудівну раду. Подали декларацію про будівництво та роботи мали розпочатися ще навесні 2022 року. Та, як і багато інших процесів, війна поставила все на паузу. А взимку 2023-го на будівельному майданчику почалось спорудження фундаменту. Судячи із відомостей, розміщених на сайті міської ради, гранична поверховість будівлі буде двоповерхова. Висота до 10 метрів, площа забудови – 1075 квадратних метрів. Відповідно до проекту передбачено місця для стоянки на 28 машиномість. Майбутній торгівельний комплекс буде обладнаний автономним електричним опаленням. Як зазначено на паспорті об'єкта, будівництво планують завершити у третьому кварталі 2023 року.